Рандеву. Недостатньо лояльний на вихід, достатньо лояльний на підвищення. Зараз в парламенті монобільшості не існує. Зараз існує коаліція. Законопроект заблокований. Він досі не прийнятий. А ким він заблокований? Рівні. Слугами народу. Нащо депутатам воювати? Що це дасть країні? Я виглядаю з нашої позиції, а це тіла наших загиблих. Я зараз стану просто в дверях, і поки ви не проголосуєте, ніхто звідси не вийде. Партії влади теж є проукраїнські депутати-патріоти. Тобто українці своїми руками, своїми вухами, своїми очима задонатили тільки не туди. Задонатили ворога. Друзі, всім привіт! Мене звати Яніна Соколова, в ефірі «Рандеву». Вмощуйте зараз ручніше і побудьте з нами цю годину, аби подумати і побачити, почути нове покоління народних депутатів, які в тому числі є і військовими ЗСУ. Депутат Верховної Ради від партії «Голос» і військовий Збройних сил України Роман Лозинський сьогодні у мене. Я дуже рада, що ти до мене прийшов. Привіт. Це ми 4 роки з тобою не бачилися. Минуле життя, а минуле тепер життя. Наступне життя, і ми знов тут. Ти вже у військовій формі. Так, а тоді я був такий ще без борідки. Так, щойно з пласту, Верховна Рада фактично, перший Галицька рік, партія. Палимо так. Вату. Продовжуємо, до речі, палити. І доволі ефективно. Ти не раз висловлювався доволі категорично, і це дуже круто, про події в парламенті. Давайте нарешті інституційно зробимо так, що в парламенті під час звільнень міністри були не коли їх просять, не коли їх закликають, не коли вогнище розпалюють і з бубнами танцюють, а як вимога інституційна, тому що це наймані працівники, вони отримують кошти. Платників податків, вони працюють в нашій країні для нашої країни. Де вони? Про які результати говоримо? Наразі мало тих народних депутатів, які висловлюються, б звітують. Хто не знає, Роман нещодавно опублікував навіть звіт, що він вам, платникам податків, і тим, хто голосував, в тому числі і за «Голос», і в цілому голосував, приніс у вигляді користі. Зараз на екранах з'явиться цей звіт. Ми мали такий міністропад кілька тижнів тому, і протягом 4-5 вересня парламент змінив очільників одразу 11 з 20 міністерств. Ротація крупна. Втім, ми не побачили, незважаючи на такі масштабні перестановки в уряді, процедури звітування міністрів, взагалі пояснення причин. Тобі, як депутату, зрозуміло, чому міністрів прибрали і чому не було звітування? Це взагалі нормально, що міністри не звітують? Чому прибрали? Я думаю, якби собі уявити, що можна рівень лояльності вимірювати, отакий лояльностьометр, отакий пістолет, я не знаю, коли ковід був, тобі так представляли, і швиденько казали результату, так представили, недостатньо лояльний на вихід, достатньо лояльний на підвищення. Ти заступник міністра? Чому тільки заступник міністра? Ти ж достатньо лояльний. Вперед! Так, кожен з нас президент, кожен з нас і так далі. Насправді дуже сумно, тому що це переросло в меми, це переросло в якусь вже народну творчість. Так, це міністрів вже нема сенсу запам'ятовувати, і так буде новий. Насправді, було б весело, якби не було так сумно, тому що це міністри, це виконавча влада, це ті, хто втілюють в життя все, що проголосовано. Це ті, хто напрацьовують алгоритми, як на практиці всі ці рішення, я не знаю, галюцинації, які в Києві існують, дійшли до кожного найменшої громади, до кожного українця, українки. А там відбувається дещо інше. А в момент звільнення, коли в тебе пуста ложа уряду, і вони просто забили, когось звільнили, когось змінили позицію, але міністерство продовжує працювати, є важливі державні політики, міністерство ветеранів, міністерство юстиції, які відповідальні за всі злочини Росії проти України. Де ці звіти? А чому не було звітування? Найперше, в нас дуже таку практику ганебно розпочав дуже прогресивний прем'єр. Може, пам'ятаєте, Гончарук написав заяву про звільнення. Такий був прем'єр у нас 2019-2020 рік. Куди він написав заяву на звільнення? На вулицю Банкову, а не на вулицю Грушевського. І здавалося, і думаю, нас зараз слухають, думаю, яка різниця, куди пише заяву. І так робили погано, пішли гейті, слава Богу. Але ні, тому що
Є система стримувань і противаг, є якась система, конституцію писали, ну для чогось. Для того, щоб якщо приходить хтось робити роботу неякісно, система спрацювала так, щоб була ротація, щоб у нас не було потім диктаторів, авторитарних режимів, не було постійного непрофесіоналізму, щоб система функціонувала. І Гончарук написав заяву на банк. Що це означає? Кожен з нас президент дав зрозуміти, що в парламенті рішення прийматися не будуть. І це сталося не зараз, це сталося не під час повномасштабної війни, бо хтось може сказати воєнний стан, правильно, віддали повноваження, додаткові президенту, має бути міцне управління, вертикаль. Насправді в багатьох питаннях 100%, але не в питаннях державного будівництва, реформ, де має бути обговорення, де мають бути заслухані різні сторони. І ми доходимо до звіту, якого просто нема. Його нема в 2024 році, і його не було в 2020 році. І коли Гончарук писав заяву на Банкову, а його міністри, які звільнялися, не прийшли в парламент в 2020 році, я зареєстрував законопроект. Тобто мені не цікаво, щоб конкретний міністр звітував. Мені важливо, щоб система працювала інституція, тому що їм платять гроші з державного бюджету, платників податків. Вони працюють для кожного українця. І наступні міністри що беруть, з чим працюють, що зроблено, що не зроблено. І цей законопроект, який був ініційований 4 роки тому, він зобов'язує під час звільнення звітувати і передавати зроблено, не зроблено наступникам, щоб працювало. Але не зроблено. Законопроект поглянули, напевно, автора, сказали, ого, почекає, на банку пишіть заяви, а не на Грушевського, в Офіс Президента, а не у Верховну Раду, хоча в Конституції чорним по білому пише. Ситуація така, щоб от не зводити до того, хто за що відповідає, хто за що не відповідає, воно має працювати. Головне має бути результат. А коли ламають все, що мало би працювати, і вимірюють лояльність, і за таким принципом призначають, більшість українців, які здобули потужну освіту за кордоном, які суперпатріотичні, які в воєнний час лишаються в Україні і просто кожен день прокидаються з думкою, як я можу бути корисний, корисна нашій країні, вони в житті не підуть же. Ні на міністра, ні на заступника міністра. І це мене найбільше болить. Тому я вношу цей законопроект. Я коли дивилася на оці всі голосування за відставки, ну там же ж не з першого разу всіх пішли, От, особливо мене цікавило там питання Кулеби і ще кількох опцій про перенесення там Стефанишиної і цієї Верещук. Теж це все дуже феєрично було. Потім я дивилася на результати і я розумію, що долю 2024 рік, долю, ясно, що це все якби ну де-факто, але долі тих, хто йде чи приходить, вирішують в тому числі депутати ОПЗЖ. І мене це просто настільки вкурлює, і я не розумію, Романе, от ти як депутат, поясни, вони сидять за тобою, та? Вони ходять у Верховну Раду, вони до того їздили в Москву вже під час вторгнення загального, ще там протягом 10 років. Вони голосують, тому що вони вигідні монобільшості, коли не вистачає голосів, бо монобільшість вже не є повноцінно дієздатною. І ми, як громадянське суспільство, оце я сиджу тут в студії, обурююся, люди пишуть, роблять відео про те, хто такий Бойко, Шуфрич там після лікарні майже спочатку помирає за думкою Мосійчука, потім виживає, воскресає за його ж думкою. І це все як шоу, а по суті, блін, чому я або хтось з наших глядачів, які хочуть, можуть, навіть після війська, я знаю таких воїнів, піти будувати країну, законотворчою діяльністю займатися, мають сидіти в Верховній Раді і з цими, блін, зрадниками, завдяки їм в тому числі, зараз іде війна. І ніхто ніфіга не робить. Поясни мені, зараз ти якби на аудиторію, яка є активною, говориш, що нам, як громадянському суспільству і нам, журналістам, треба зробити, щоб ці виродки залишили стіни Верховної Ради. І чому Зеленський і кампанія ніфіга не робить. Немає юридичного механізму, це антидемократично. Ну, я чула такі доводи. Поясни. Насправді все, напевно, ще гірше, тому що вони не просто є, вони не просто залишились в парламенті. Тобто, якщо будь-хто зараз нас слухає, дивиться, відкриє результати будь-яких голосувань за вересень, за серпень, за липень 2024 року, більшість українців дуже сильно здивується. Тому що досі всіх засобах масової інформації звучить слово «монобільшість». Що це означає «монобільшість»? Свого часу, в 2019 році, «Слуг народу» було більше, ніж 226, щоб приймати рішення. Але потім
Ті пішли наліво, ті пішли направо, ті зрадили країну, тих ліквідували наші спецслужби серед слуг народу, а не тільки ОПЗЖ, теж такі є, зокрема на Херсонщині Ковальчук. І таким чином їх стало зараз близько, насправді, 180-160, які залишились. А це не монобільшість, це вже не 226. І коли українці побачать, що більшість рішень, які приймаються в Верховній Раді, приймаються завдяки голосам орків, я не знаю, відновлення України вони там назвались. Завтра назвуться перевідновлення. Немає значення. Це ОППО, це партія регіонів 7.0. Давайте так. Відновлення України, щоб ви розуміли, Романе, я вставлю 5 копійок. Це оце Дмитрук, Шевченка, оце колишні слуги. Гнатенко, мер Дружківки, 2014 рік, виступав за референдум, піднімали триколор над міською радою. Він народний депутат. Нам необхідно налагодити отношення з Росією. То давайте от вернемось до того, що якщо ми говоримо про реальність, для того, щоб приймати рішення і для того, щоб діяти, треба розуміти, з чим ми працюємо. І насправді зараз більшість речей, які мали би бути прийняті автоматично, московський патріархат, які роки дискусій, скільки було напрацьовано всього, це має прийматися просто зібралися, є рішення, проголосували, рік гойдалки, а давайте легше, давайте м'якше, хто це робив? Партія регіонів 7.0 в різних там іпостасіях, забрати державні нагороди в зрадників, в тих, хто зараз поряд з Да Вінчі, там, Гармашем, Курку, істориком, співголова ОПЗЖ Юрій Бойко, Однораленко, який за ДНР зараз перейшов, Єдинороз Баталін, який в Криму в псевдоадміністрації, вони досі герої України, кавалери за мужність, поряд з тими, хто посмертно дістає сьогодні. Це рішення мало би прийматися автоматично. Я ініціював законопроект у 22-му році, ми в першому читанні проголосували 360 з чимось, це майже всі. А потім його просто взяли і запхали кудись настільки глибоко, що зараз тільки президент витягнув, сказав, о, клас, зареєстрував свою ініціативу, але вона теж не рухається. Чому? Тому що їм 226 потрібно. Тому якщо ми говоримо про ситуацію, ситуація катастрофічна з цієї точки зору, тому що зараз це така бомба заповільненої дії. Тобто умовно слуги народу вирішили, що їм вигідно зараз мати ці голоси. Але вони не усвідомлюють, що таким чином вони дають в руки ворогу п'ятій колонії, вони ж не змінилися. Вони дають в руки ще більше можливостей впливати в майбутньому і породжуватися. А чому ти так вважаєш? Багато хто з них пояснює в кулуарах, що ну під килим не ясна справа, що мовляв, зараз вони будуть голосувати так, як нам треба. Угу. От нам же ж люди дали просто безпрецедентний вотум довіри. То ці будуть просто якби нашими замість тих, хто пішов, перегрупувався. Вони будуть голосувати, як ми кажемо. А там потім вже хто за них проголосує на наступних виборах, коли вони колись будуть? Ніхто. Але тепер ми дивимося на результати, як розглядаються питання в парламенті. І те, з чим я повернувся з зони бойових дій в парламент, так, з фронту зараз, з таким дуже сильним відчуттям, що треба зробити все, щоб це було не даремно. От всі жертви наші, хто віддали життя, хто віддали здоров'я, хто продовжують боротися і віддавати життя і здоров'я, щоб це все не було даремно. І ми повертаємося в парламент, в місце, де голосуються ключові рішення нашій країні. Єдиний законодавчий орган, єдине місце, де голосують. І там сидять ці всі орки, перефарбовані, Гнатенко, мер Дружківки, я повторюю, який піднімав триколор і виступав за референдум. В 2014 році, ще до того, як там вже були активні бойові дії, а ще тоді, коли можна було займати проукраїнську позицію і зупиняти їх, а не вже далі виправдовуватися. Вони не просто слухняно дають голоси за рішення, вони качають свої позиції, вони блокують ключові рішення, тому що в нас є лінія фронту, це база, поле бою. Але якщо ми всередині країни не будемо очищуватися, якщо в нас питання деколонізації, ці всі красна і знам'я, ці всі речі ми не будемо перейменовувати, якщо ми не будемо вичищати нашу країну, якщо ми не будемо дерусифіковуватися, тоді те, що зараз на полі бою виборюється, потім є ризик відкату. Ми що, не бачимо Грузію? Ми не бачимо, як в світі відбувається? А який ти бачиш ризик відкату? От поясни глядачам, як це може бути в перспективі? 2014 рік. Росія нападає збройно на Україну, анексовує Крим, окуповує частину Донеччини і Луганщини. 2019 рік українці на друге місце голосують ОПЗЖ. Ну вони це голосують, знаєш, з яким пристрілом? Що вони знайдуть спосіб поміритися? 100% мир, любе, несуть в гаслах. Гасла завжди напишуться. Суть в тому, що їх не має бути в нашій країні, що це має бути з корінням вирвано. Це те, що відбулося в країнах Вишеградської четвірки в 91-му році. Люстрація.
чому Чехія, Польща пішли трохи далі, Словаччина очистилась від комунізму, від червоних директорів, а ми до 2014 року комуністична партія більшість формувала в нашій країні, а їхні нащадки, партія регіонів і так далі, ще в 19-му році під новими назвами обралися на другому місці. І те, що я говорю, не дай Боже, це буде все намарно. Всі що жертви і вся боротьба. Що треба зробити, щоб унеможливити це? Найперше, те, що ми зараз можемо зробити, це очистити всі місцеві ради від ОПЗЖ, від вітренків, від шаріїв. У нас досі в обласних радах, в місцевих радах функціонують фракції і партії цих політичних сил, які суд заборонив. Суд заборонив, так, а як вони функціонують? А вони далі обрані від цих партій, вони просто переназвались. Була фракція ОПЗЖ в Запорізькій міській чи обласній раді, стала група «За мир». Але лишилися ті самі прізвища, і ми бачили, що ставалося на окупованих територіях, в Мелітополі, в Бердянську, майже в повному складі місцеві фракції ОПЗЖ і інші, які суд заборонив, партії проросійські, вони вступали в окупаційні адміністрації. У мене стискаються кулаки. Коли я в парламенті і я бачу їх, я чую, як вони виступають, вони мають право виступу. Я бачу, як вони блокують рішення. І тут у нас є законопроект. Очищення від орків, нехай не в Верховній Раді, але перший крок на місцевому рівні. І ми повертаємося до того, що для чого монобільшості дружити з ними. Тому що їм потрібні їхні голоси. Законопроект заблокований. Він досі не прийнятий. Це Конституція дозволяє обмежити їх, забрати депутатські мандати. А ким він заблокований? Рівні. ОПЗЖ? Ні. А ким? Слугами народу. Ну, а хто відповідальний? Ще за формування порядку? Слуги народу заблокували законопроект. За формування порядку денного в нас зараз відповідає, як скаже пан спікер парламенту, погоджувальна рада. Але на погоджувальній раді серед всіх фракцій і груп ключове слово «все ще» має президентська фракція. І вони визначають порядок денний. І звісно, що в певній співпраці з орками, я не знаю, як їх назвати, з п'ятою колоною, вони ці речі відставляють, бо їм зараз треба голоси, бо їм треба проголосувати щось, я не знаю, для себе. На всі питання, які зараз необхідні для країни, фортифікаційні споруди, бюджет на ЗСУ, ключові речі, продовження воєнного стану, у нас буде консенсус, їм не потрібні голоси орків. Але для всяких незрозумілих питань, коли там починають говорити, суцільні вирубки ліси, ми за екологію, і тут зараз почнуться вирубки масові. Їм треба ці голоси. Якщо говорити там про якісь лобізми, там, мита і так далі, їм треба ці голоси. Тому розуміння проблеми – це базовий етап. Я хочу, щоб всі українці почули. Зараз в парламенті монобільшості не існує. Монобільшості не існує. Зараз існує коаліція. І на превеликий катастрофічний жаль, ця коаліція існує з п'ятою колоною. Тому позбавлення мандатів від заборонних партій депутатів, які я називав, заблоковано. Тому позбавлення зрадників держнагород заблоковано. Більше того, я мушу про це сказати зараз, мобілізація ресурсів на Збройні Сили України, здавалось би, рішення, яке має просто летіти автоматично кошти місцевого самоврядування, дати їм право легальне донатити на Збройні Сили. Це те, що перераховують кошти, субвенцію на військові частини. Або місцеві ради, які купують дрони і їх передають. Це поза законом. Це незаконно. Ті, хто хочуть бруківку і паркер монтувати, цим прикриваються. Вони кажуть, та ми би передавали, але нам закон не дозволяє. Ті, хто передають, а таких багато місцевих рад, до них приходять вже і кажуть, доброго дня, правоохоронні органи. А що це було за передача коштів? А в яких повноваженнях? Ну, ми пам'ятаємо, ми повернемося. І здавалося би, третій рік повномасштабного вторгнення, 11-й рік війни, речі, які мають бути на автоматі, вони блокуються. Законопроект підписаний, проголосований, рік боротьби в парламенті. Президент третій місяць не підписує. Хто до нього доходить, хто має доступ до вух, хто йому каже не підписувати, я не знаю. Які це номери законопроекту, ти пам'ятаєш? 9559-Д. Угу. Законопроект, який був зареєстрований влітку 23-го року, тому що почалися утиски громад, які підтримували Збройні Сили. В них забрали ПДФО, в них забрали гроші, в них забрали майже все, військове ПДФО. Але все одно вони кажуть, нам не треба бруківки, ми хочемо підтримувати ЗСУ. До них приходять і питають, а на яких підставах? Ми до вас повернемося, напевно, десь перед виборами. І ще раз кажу, а ті, хто будують зараз сквери, п'ятий раз оці 2 сантиметри асфальту здирають і новий за шар кладуть за тисячі впівдронів, вони кажуть, так що ви хочете від нас? Ви до них ідіть. І до кого йти? В президента третій місяць на підписі лишить законопроект.
Сумно це все. Я хочу кілька слів спитати тебе про Дмитрука. Слідство знало про підготовку «Слуги народу» Дмитрука до втечі, але підстав для затримання не було. Така є заява Державного бюро розслідувань. Ну, у Верховній Раді зазвичай знають, що відбувається із сусідами поруч. Ця історія з Дмитруком, вона для тебе про що? Вона для мене про вирок, напевно. Вирок державі. Оце, про що ми говоримо, запит на справедливість, невідворотність покарань. Це взагалі виглядає якимось нездоланним Еверестом на фоні того, що у нас базово ти хочеш виїхати з країни, ти топ-злочинець, державна зрада. Так? Тобто це державна зрада, це корупція, це воєнний стан. І ти можеш легко знати про те, що тобі мають оголосити підозру. Підготуватися, мати шлях виїзду і спокійно собі потім гуляти Європою. І насправді президент має робити висновки. Ну, тобто це вже не про уряд, не про парламент, це про найближче оточення президента. Тому що дуже легко грати роль жертви і казати, це хтось, якісь кадрові перестановки робити. Але треба зробити ключові рішення. Хто в офісі президента відповідає за правоохоронну вертикаль? Яка роль Татарова в цій справі? Чи президент не в курсі про те, що це відбувається? Він дає потім доручення розібратися, коли Дмитрук вже за кордоном? Що це означає? Це сигнал для всіх. Будьте спокійні, що якщо, не дай Боже, для вас будуть питання до вас, то ви будете мати свій, я не знаю, як це сказати, фаст-трек, свій шлях, спокійне життя, без будь-якої відповідальності. Це виключно відповідальність на команді президента, правоохоронні органи, вертикалі, конституційно. Це вертикаль президента. Тобто це рішення, коли президент має виходити і казати, якщо це сталося, це найвища відповідальність найвищих посадових осіб. Державна прикордонна служба, те, що були розголошені в НАБУ раніше, слідство не стосується Дмитрука конкретно, але були ці факти. І в Офісі президента є люди, які відповідають за правоохоронну діяльність органів правоохоронних. Доволі часто звучить прізвище Татаров, не тільки в моїй розмові з гостями, але й в соціальних мережах. ЦПРК вже, напевно, написала таку кількість матеріалів про Татарова. Друзі, ви можете там знайти абсолютно всю піднаходну, тобто поплюження під час Революції Гідності, честі та всього намірів, ідеології Майдану, захист Портнова, захист, нагадаю вам, дружини нападника на Сергія Стерненка. Це все робив Татаров і ця кампанія. Ну і там ціла просто низка зашкварів, і ця людина по факту керує правоохоронною системою. В країні, яка воює. У мене запитання, а ти розумієш, чому президент не звільняє Татарова? Ну, на прес-конференції ми чули версію, що він чеченців з малюком там стріляв, маючи на увазі кадирівців. Це поважна причина? Ні, а чому? Ми говорили про замір лояльності, так? Це ж про всі кадрові рішення, всіх рівнів. Якщо ми говоримо про те, що країна потребує розвитку в різних сферах, в різних напрямках, це звучить, можливо, я не знаю, дещо, ну що, звільнять, поміняють. Але коли людям доручають курувати напрямки в країні, от Офіс президента з'явився як інституція. Якщо ми заглянемо в Конституцію, якщо ми поговоримо як про інституцію, про державу, знайдіть, будь ласка, розділ Офіс президента. Там є розділ виконавча гілка влади, Кабінет міністрів України. Є? Є. Там є розділ Верховна Рада України. Там є розділ Президент України. Але Офіс президента, де заступники керівника Офісу президента будуть, я не знаю, координувати якісь Офіс прийняття рішень, фактично. Офіс прийняття рішень. Тобто на Банкову пишемо, на Грушевську. Нема питань. Але давайте дивитися потім на результати. Результат Дмитрук. Ми не можемо говорити про циркуляцію влади під час воєнного стану. І ми не можемо говорити про будь-які вибори зараз. І завжди, будучи на полі бою, повернувшись до роботи в парламенті, я казав приватно і публічно. Ми маємо дуже монолітно працювати. Будь-яке відрядження за кордон. Ми маємо працювати як one voice. Ми єдиний голос країни воюючої, якій необхідна міжнародна підтримка, зброя, фінанси, яким потрібні якісні рішення всередині країни. Але коли стаються такі Дмитруки, нема варіантів не говорити. Нема варіантів не казати, що це відповідальність.
І відповідальність не якихось аморфних заступників в якихось аморфних інституціях, а перших осіб країни. Список депутатів-тікачів, лева частка їх – це представники ОПЗЖ, до того партії регіонів. Ну, там, типу, Деркача, Мураєва, Козака, Волошина, Королевської, Єфремова, Боголюбова. Це все представники ОПЗЖ, втім, незрозуміло, на яких підставах вони втекли. Кожен в різний період, але ясно, що загальна маса 2022 рік. Система ця не працює. Я все ж таки підпитаю тебе, як громадянське суспільство має вчиняти із депутатами ОПЗЖ, якщо влада, коаліція і Офіс Президента у лиці там, цього керуючого правоохоронної системи не хоче нічого з цим робити? Я скажу теж на прикладі цього рішення, про яке ми вже згадували, Верховна Рада України нарешті проголосувала законопроект про заборону Московського патріархату. Це факт. Так, цей законопроект м'якший, ніж хотілося б. Мені, якщо я би сказав, що на 100% він буде функціонувати, то він буде функціонувати, ну, по силі своїй, то він, можливо, на 80 чи на 70. Це не достатньо, як би хотілося, але це просто стрибок для держави Україна, аби очиститись від філії ФСБ. Величезна протидія в парламенті була з центром в ОПЗЖ. Це група «Московський патріархат» в парламенті. Частина ідеологічних, а частина просто за гроші, які їм не розходились, і вони туди в цьому питанні вступили. Що зробило громадянське суспільство? Вони зробили дуже багато. Вони зробили тиск на голову парламенту про те, що в порядку денному досі немає цього законопроекту. Вони робили публікації про всіх народних депутатів, які не підписалися під листом до спікера, щоб це питання в порядок денний потрапило. І повірте мені, в парламенті це було дуже відчутно. Наразі ця хвиля інформації, поширень людей, вона потрапляє в моніторинги. Повірте, Офіс Президента дуже активно і часто моніторить все, що відбувається в засобах масової інформації, в соціальних мережах, серед блогерів, які там охоплення, які там реакції. Звучить, можливо, дещо комічно, але це працює. І якщо ви поширюєте інформацію, висловлюєте позицію, знову ж таки, активно поширюєте весь цей контент і вимагаєте, якщо ви йдете на сторінки публічних осіб, народних депутатів, і без перестанку пишете їм в коментарях, в приват, що законопроект про московський патріархат має бути підтримано, це питання державної безпеки, це питання очищення від філії ФСБ, нічого спільного з церквою і релігією немає. І довбати, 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 повірте, десятки народних депутатів, які би зробили все, щоб уникнути цього голосування, були поставлені в такі умови, що вони проголосували за заборону. Мова не про ідеологічних покидьків п'ятої колони, але мова про тих, які до них, прибивалися, але зрозуміли, що для них вони заплатять більшу ціну, якщо не проголосують. І тому вони проголосували. І це був величезний результат завдяки не лише декільком там десяткам народних депутатів в парламенті, які дуже щільно координувалися, щоб це питання адвокувати всередині Верховної Ради, а завдяки людям, які виходили і казали. Так само акції про мобілізацію ресурсів, законопроект про те, щоб кошти місцевого самоврядування йшли не на бруківку, спочатку дрони, потім стадіони. Це були вуличні акції, мирні, організовані якісно, і вони теж попадали в ці моніторинги, і вони теж допомагали нам. Це мій законопроект, який був проголосований, досі не підписаний. І оце штовхання, просування дуже сильно допомагало. Зараз люди пишуть в соцмережах про важливість деколонізації, дерусифікації. Тобто вони кажуть, так має значення, як називається вулиця, як називається пам'ятник, не 41-й рік, а 39-й. Вони кажуть, так, нам важливо жити не в місті Дружба на кордоні, вибачте, Сумської області з країною-агресором. Дружба, назва міста. Чи Павлограді, імператорська сім'я, чи Южне, чи Южноукраїнськ, і так далі. І вони кажуть, нам важливо, щоб ми повернули собі свою історію. І це допомагає нам, тим народним депутатам, які штовхають це в парламент, просувати це. Тому що люди пишуть, ми показуємо, попадає в моніторинг, і далі попадає в порядок денний. Це дуже важливо, не зупинятися. Все працює, не зупиняйтеся. На сам кінець цієї теми поясни, будь ласка, як працюватиме цей законопроект, щоб люди розуміли. Особливо ті, хто живе в Тернопільській області, ходить по Чаївську лавру і дивується, чому раптом посеред Тернопільщини
відбуваються цей анклав і надалі. А він відбувається, я там сама була. Можемо зараз вам показати фрагмент. Чому не стає ПЦУ нарешті храм? Ви до цього як ставитесь? Я православна, тільки не філаретовська, а московського патріархату знав, бо там православ'я настояще. Це справді тисячі приходів. Почає все-таки символ один з, які були в Києво-Печерська лавра. Але дуже багато цих парафій, я не знаю, які маскувалися під церкву, а насправді поширювали пропагандистські матеріали, поширювали зброю. Це факти, встановлення, зокрема, це були арсенали. І в багатьох матеріалах Служби безпеки України теж про це йшла мова. І зараз, коли у нас є закон, у нас є дуже чітка процедура, дуже чіткі відповідальні і дуже чіткі терміни, щоб не обійти в жодний спосіб. Чи це 2 тижні і все зміниться, чи місяць і все зміниться, зразу кажу ні. Є центральний орган виконавчої влади, який безпосередньо відповідальний за те, що буде відбуватися. Зараз буде нарощування його можливостей, тому що там працювало декілька десятків людей, які не зможуть чисто теоретично опрацювати ці 1000 приходів. Тому зараз на перший етап це буде місяців 3, це буде налагодження цих всіх процедурів, команди людей, набори, відбори, які реально це все зроблять на практиці, щоб це просто не залишилось буквою закону. Далі до 9 місяців є право позбуватися будь-яких зв'язків з церквою агресора. Що це означає? Реєстрація юридичних осіб, визнання під такого шефства, я не знаю, переходи до ПЦУ, добровільні. Якщо цього не відбувається на підставі добровільної відмови, починаються судові процеси. І суд на підставі, там є ряд індикаторів, вони гарно, грамотно прописані, що означає зв'язки з Московською церквою. Вони прописані дуже повно, обійти не вийде. І якщо будь-який цей зв'язок лишається, фактичний, не тільки юридичний, фактичний, це підстава для судів позбувати статусу відтак майна і відтак забороняти діяльність конкретних цих суб'єктів. І далі вже буде перехід до цих парафій. Ну, принаймні, ми це так бачимо. Скаржиться. Ви маєте можливість скаржитися в ваших регіонах на ті анклави, які залишилися. Тому робіть це. Механізм, який має бути у людей, які живуть в Ну, знову ж таки, так як я казав, що в мене, знаєте, стикаються кулаки всередині парламенту, я переконаний, що в селах, в містечках, в містах, де люди живуть поряд з цими центрами пропаганди ФСБ Росії, і не тільки пропаганди, ну, хотілося б переходити до більш, напевно, прямих дій, скажімо так, а не 3 місяці тут, 6 тут, 9 тут. Я думаю, що нас зараз слухають, дивляться і думають, і я разом з вами, думаю, для чого? Що не зрозуміло? Що не зрозуміло? Були вже добровільні переходи, ну, не в значній кількості, але в багатьох областях цей процес тривав вже довгий час. 11 років війни, 3-й рік повномасштабної війни. Що вам ще треба? Вам ще треба рік, 9 місяців, скільки ще потрібно? Суди будуть тривати. Але ми, знову ж таки, от мусимо шукати цей баланс між тим, щоб спалити, знищити і, не знаю, фізичні розправи. Це, ну, не цивілізований шлях, це не наш шлях, насправді, не нашої країни, хоча інколи, напевно, хочеться більш прямих дій. Але ми в правовій площині, ми правова держава, ми рухаємося в Європу, ми цивілізований світ, і ми це показуємо в першу чергу нашими відмінностями з Росією. Ми мусимо пройти цей шлях. І я переконаний, що зараз на рівні виконання ми стільки інструментів контролю заклали від саботажу, що ми не дамо саботувати і зірвати цей процес. Для розуміння, друзі, нагадаю вам результати голосування. Я взагалі вважаю, що ті, хто не голосував, можна сміливо їх одразу перевіряти Службою безпеки України, хоча, я думаю, всі відомі ці прізвища, їхній бекграунд. 29 народних депутатів натиснули червоні кнопки, коли було голосування щодо умовно заборони УПЦМП. По фракціях «Слуга народу» 4 проти, 3 утримались, «Європейська солідарність» всі за, «Батьківщина» всі за, «Голос» всі за, «Довіра» всі за, колишнє ОПЗЖ, тобто «Платформа за життя і мир» 17 проти та «Відновлення України» 7 проти, 1 утримався, позафракційні 1 проти, «За майбутнє» всі за. А там ще, крім «проти» і «утрималися», були ще такі кадри, які карточки витягали, які намагалися захворіти, які намагалися вийти з залу. Давай про службу твою. Розкажи глядачам,
в якому підрозділі ти був, які бойові завдання виконував і що зараз? Це була Херсонщина, наскільки я знаю, так? Ну, це був Південь, це в першу Південь. Чергу. Це, ну, ми як проголосували за запровадження воєнного стану, я в Києві був перший тиждень, 10 днів, і після того поїхав, добровільно мобілізувався. Ну, було, напевно, чітке розуміння всіх українців, що росіяни зупиняться там, де ми їх зупинимо. Ну, не було фантазії, ілюзій, там, що треба якісь готувати законопроекти. Точно не до парламентської діяльності. Ми проголосували запровадження воєнного стану. Парламент зробив ключове рішення і оголосив мобілізацію президент на підставі того, що, ну, ми проголосували. У мене немає досвіду військового, не було до 22-го року. Я підписав контракт на службу в резерві, тому що в 2021 році було це нагнітання. Військові навчання на кордоні. Мені важливо було розуміти свою роль і місце, коли станеться. Коли станеться день Х. Бо мені здається, українцям жити в ілюзії, що це не мало б статися. Це вже сталося у 2014-му, по-перше. А в 22-му сталося повномасштабно. Ну, але в стінах Верховної Ради явно ж всі знали, що це буде. Насправді унікальної інформації не було. Всі українці бачили карту зі стрілками наших міжнародних там, партнерів, країн. І там з півночі, сходу, півдня. Всі думали, що це нагнітання і підштовхування України до якихось інших рішень. Тобто всі українці бачили ту саму інформацію, яку ми бачили, народні депутати. Нам, що принесли, сказали, в 5 ранку 24 лютого, такого не було. Ми прокинулися, як і всі українці, хтось в Києві, хтось в інших регіонах. Але це така довга історія, а суть в тому, що, ну, треба було щось робити і зупиняти. І коли моя родина була в безпеці на заході країни, я розумів, що це підписання контракту на службу в резерві, мені прийшло запрошення на військові збори. Десь в 10-х числах лютого мені подзвонили і сказали: «Романе, ви як резервіст, ми вас, ну, запрошуємо, закликаємо, не знаю, заплануйте собі, це ж армія, там не дають тобі вибору, там кажуть, ну ось збори. В червні мали бути мої перші збори, 3 роки контракту на службі в резерві. Але повномасштабне вторгнення свої корективи внесло всім українцям. І 7 березня я мобілізувався до Сил спеціальних операцій, 73-й морський центр. Угу. А далі були, напевно, найбільш гідні моменти мого життя, тому що дуже гідні люди поряд. Це такий інший світ. Ці вчителі, лікарі, айтішники, серфер з Одеси, в нього позивний серфер писало. Мої близькі друзі, пластуни, які, на жаль, багато з них загинули. Мій кращий друг Дмитро Пащук, Гармаш, Курка Артем Демит, Вітя Коля отримав дуже сильне поранення. Ну, це були дуже гідні моменти, тому що ці люди, вони зробили неможливе, просто неможливе. Я думаю, що ми зараз в вирі війни ще цього всього не усвідомлюємо, але наш підрозділ зупиняв ворога біля Миколаєва, який вже йшов на Одесу. І був дуже близько до окупації Миколаєва. Далі звільнення Херсону, ці всі події, вони говорять тільки про одне, це українці зробили. Влітку 2022 року не було зброї західної. Війна розпочиналася максимум, що були стінгери, НЛО і джавеліни. Ніяких 155-х снарядів, хаймерсів тоді ще ніхто не бачив. І це треба розуміти, що зробили тоді українці. І коли ми звільняли Херсонщину на плацдармі на річці Інгулець, у 22-му році, це просто якісь надлюди. Просто. І це продовжилось далі. І те, що я можу сказати, що Україна – це не про військову тактику і зброю, це про людей. І мені здається, весь світ в цьому дуже добре повчився. А далі потрібно було приймати рішення. Більше року я воював з підрозділом, виконував бойові завдання на лінії фронту, а влітку 2003 року я повернувся до роботи в парламенті. І, чесно кажучи, я про це почав думати ще влітку 22-го року, коли мої колеги, проукраїнські народні депутати, мене попросили терміново підключитися на засідання комітету. І ми були на позиції. Я про це дуже часто говорив вже друзям і, напевно, публічно. Це такий тригер був. Ми на позиції, ворог там, не знаю, 700 метрів, кілометр. Ми виконуємо завдання. Ми маємо стрелінг, ми маємо зв'язок. Я отримую це сповіщення, що треба терміново підключитися, надзвичайно важливе голосування. Бойові дії, там прилітають касетні боєприпаси градів, розриваються. Ми маємо певні завдання на цій позиції. І я просто кажу командиру на позиції, кажу побратимам, що мені треба 10 хвилин просто бути тут сконцентрованим. Якщо треба швидко десь включатися, ви мені кажіть, я ось тут, там 3 метри від вас, в бліндажі.
І я підключаюся по Zoom на засідання комітету. Ми згадували цей законопроект. Позбавлення депутатських мандатів від заборонених партій. ОПЗЖ, Шарії, Вітренки, інші ОПО, ці всі партії регіонів. На комітеті. Угу. Це мій комітет, де є перший заступник голови. Але я не брав жодної участі в діяльності парламенту, по факту майже, перший рік, тому що я виконував завдання зі своїм підрозділом. І тут я бачу, як мої колеги народні депутати покидають засідання. Там було там 5 питань, і це було 5 умовно. І вони відключаються. У мене там пише «left», відключений, та відключений, виходить з чату, ну, з цього дзвінка в зумі. І в цей момент повз нашу позицію проїжджає пікап, і я чую характерний запах, і я виглядаю з нашої позиції, а це тіла наших загиблих. Наших загиблих. Багато тіл в пікапі, в Кунгу. І в мене в руці засідання Комітету Верховної Ради, які очищають країну від покидьків. Тут зброя, тут загиблі побратими. І ну, те, що в мене тоді відбулося, я не знаю, як це описати словами, але почали дуже сильно рубати. Вони зірвали засідання комітету. Вони не дали проголосувати, не було достатньо для прийняття рішень. Я тільки ми закінчили це бойове завдання, і було декілька днів там, до наступного, ми ініціювали засідання комітету, я попросив командира, що мені треба в Київ. Я приїхав в Київ на день чи півтори. І просто я сказав голові комітету, кажу, дивіться, давайте, щоб не було зараз ігор, що там хтось в туалет вийде, я не знаю, відпроситься. Я зараз стану просто в дверях, і поки ви не проголосуєте, ніхто звідси не вийде. І комітет тоді проголосував, він підтримав цей законопроект. Але проблема в тому, що в залі зараз цей законопроект досі не підтриманий, досі не підтриманий. І оця боротьба, московський патріархат, з боями вдалося. Те, що я згадував, дерусифікація, з боями, ну, триває рішення, комітет прийняв, зал не... І коли я от був на війні, от це одне з найважчих, напевно, рішень, що робити далі? Типу, продовжувати воювати, бути одиницею в підрозділі, чи повертатися до цих, ну, я не знаю, є декілька десятків гідних депутатів. Давайте теж людям скажемо, бо ми привикли узагальнювати. Так, так. Всі це зло, всі це чорти, або хтось щось добре зробив, там всі молодці. Так не працює. Є безліч зрадників, є безліч корупціонерів, є безліч... Я не знаю, дермоїдів, які і не зрадники, і не корупціонери, але так, ситуативно можуть десь потусити і з одними, і з другими, їм все одно. І є реально ядро проукраїнське, вони майже всіх фракціях і групах, до речі. Це не тільки казати «опозиція свята». Ні, в опозиції теж, до речі, різні люди є. Але в партії влади теж є проукраїнські депутати-патріоти. І коли влітку 23-го року я повернувся до роботи в парламент, я не демобілізований, я не маю підстави демобілізації, я військовослужбовець, але я займаюся тиловою роботою після року участі в бойових діях, я займаюся депутатською роботою. І в депутатстві я розумію, що боротьба на полі бою – це номер один, це, напевно, єдине справжнє поле бою. Але очищення країни зсередини, очищення від всього російського, очищення від всіх зрадників, повернення історичної справедливості, ну без цього нічого не буде. Нам це нав'язували. Я прийшов з свого підрозділу, з яким виконував завдання, в тил. Це дуже, до речі, така історія складна, тому що кожного разу, коли спілкуюся з хлопцями, мені трохи соромно зараз. Mm-hmm. От, чесно скажу, вони мені кажуть, ти там, типу, фігачишся. То вони мені розказують, типу, все правильно, а я з ними говорю. Ну, і мені стрьомно, тому що я з ними тут в окопі сидів, а зараз я тут в Києві суперкомфортному, нехай і з жахливими обстрілами, і жертвами, але це не до порівняння з тим, що мої побратими досі переживають, гинуть, отримують поранення. Кожного дня, виїжджаючи на позицію, чи повертаючись з позиції, чекають, чи прилетить, чи не прилетить цей впівідрон. Це зовсім інша реальність. І я просто мрію, щоб, я не знаю, кожен народний депутат хоча б там раз в місяць приїхав. Не треба грати там в якісь піар-частини, що всі мають воювати, депутати. Це до сраки. Нащо депутатам воювати? Що це дасть країні? Що це дасть країні? Нічого не дасть. Угу. Але якщо вони будуть трошки краще відчувати цю реальність, може тоді дерусифікація, може тоді очищення країни від цього всього російського, від депутатів заборонених, хоча б на місцевому рівні почнемо. Такі рішення, як з церквою, такі рішення, як звітування міністрів просто перед країною, зовсім по-іншому би розглядалися. І може президент би тоді якось трошки по-іншому би вибудовував цю вертикаль не до монобільшості, яка вже не існує.
Тому важко, але можна боротися, можна робити. І люди це показують на полі бою. І люди це показують, які не дають спуску народним депутатам, які пишуть постійно оце, от, які донатять. Тобто це все показує, що боротьба триває. Це головне. Тобто скільки би ми не говорили, тут важко, тут не йде, тут зареєстрували, не проходиться. Це, типу, частина боротьби. Тут є результат. Тут пройшли комітет, тут пройшли перші читання, тут дотиснули тих попів ФСБшних. І зараз ми будемо робити, щоб це все втілилось в життя. Тут мобілізація ресурсів перед мобілізацією людей. Проголосували, президент має підписати. І ми зараз органи місцевого самоврядування всюди, де можемо, трубимо, щоб він це підписав. Тобто є рух, є результат, але, на превеликий жаль, величезною ціною. І, на превеликий жаль, з запізненням десь на 33 роки, десь на 10 років, десь на 3 роки. Ми переходимо до бліц-запитань. Друзі, це ваша частина. Зараз буду ставити ваше. Богданка питає, хотілося б почути про історію дружбана пана Романа зі світлої пам'яті старшим матросом Пащуком Дмитром Дмитровичем. Я запрошую всіх у Львів, в Плав на Волову і в Республіку біля церкви Михайла. Це простір, який творив Дмитро. Там люди Дмитра, там про Дмитра дуже багато. Це одна з найсвітліших людей, яких вбила Русня. Угу. Олексій Протас, чому депутати Голосу голосували за нову міністерку юстиції, яка є обвинуваченою у корупційній справі? Ну, по-перше, депутати Голосу – це 20 осіб. Наскільки я пригадую, проголосували троє або двоє. Це там їхні персональні рішення. Але якщо голосують двоє-троє з 20, напевно, це про щось свідчить. Ірина питає тебе. Доброго дня. Хочу подякувати Роману за роботу. Є питання щодо Пласту. Як працювати з місцевою владою для виділення приміщення для покращення діяльності Пласту? У Львові і Києві простіше, а, наприклад, у Луцьку, звідки Ірина, можливо, щось прокоментуєте, це дуже важко. Тим більше були нещодавно тут, у Луцьку. Угу. Алгоритм дій або що? Ну. Угу. Та, привіт, Ірина, скоп. Угу. Як пластун скажу, що справді, ну, дуже багато є тут моментів, але знаходити адекватних місцевих депутатів і будувати через них діалог з місцевою владою – це найбільш ефективний шлях. Я, коли тебе запрошувала, я обіцяла собі, що неодмінно з тобою поговорю про це. Ну, ви, напевно, якщо слідкуєте за Романом, ви знаєте, що історія його пластунства доволі довга, і він часто постить і підтримує Пласт на своїх ресурсах. До мене звертаються час від часу, особливо це з маленьких містечок Західної країни, студенти, які говорять мені, Яніна, ми готові підключитися, давайте рухати цю історію, щоб Пласт був як факультатив, можливо, в освітніх закладах. Ну, Оксан Лісовий, от відверто тобі скажу, при всій повазі до його бойових дій по захисту нашої країни, і ми дуже раділи, коли його призначили, фотографії, де він в окопі з Шевченка, це все дуже поетично, класно звучить, як борт. А по факту, ну, говорити з ним неможливо, інтернет-інтерв'ю він не йде. Ідеологічно молодь, вона взагалі, в загальній масі не відстрілює ні історію, ні хто такі там захисники Азовсталі, це вже опитування доводило, це про сучасну історію. А про пластунів і бекграунд, ну, нуль. Романе, що треба зробити? Я от тобі відверто кажу, я певна, що і глядачі підтримують. Я готова включитися на якихось засадах факультативних це все робити. Можливо, існує якийсь механізм законодавчий, можливо, Міністерство культури, освіти. Ти думав про це? Яким чином це імплементувати? Просто як пластун з 7 років, мені 30, 23 роки в Пласті, 7 не в Пласті. З 7 років? Я з 7 років в Пласті, і це велика така, я не знаю, щастя в моєму житті. Мої близькі друзі з Пласту і купа народу ключового в моєму житті з ключовими подіями – це Пласт. Я прожив, якщо всі табори додати пластові, в лісі, в наметі, мився в річці і їв з того, що приготували на вогні, рік і 3 місяці своїх 30 років життя. Тому я, напевно, можу говорити про це, нам треба ще окреме інтерв'ю записати. Але якщо спробувати коротко і по суті, Пласт заснований в 1912 році, там дуже чітка модель, яка не міняється. Це абсолютне волонтерство і це фішка Пласту. Ти займаєшся з дітьми як волонтер, в тебе немає зарплати, в тебе немає бонусів і зацікавлення особистого. Ти волонтериш. Ще до того, як це стало мейнстрімом, і слава Богу, зараз стало стандартом для всієї країни, це чудесно. І якщо ти будеш брати інструктора, вихователя і платити йому, це все ламає. Ну, система ламається, модель ламається. А 18 років на неоплачуваних засадах
займатися кожного тижня декілька годин, плюс вихідні десь там мандрівку піти, захід зробити, плюс 2 тижні літній табір. Це величезний виклик. З маленьких міст, сіл, на превеликий жаль, найактивніші, найвідповідальніші їдуть в більші міста на навчання і приїжджають максимум до сім'ї, до родини, на свята, на вихідні. І це ускладнює. Тобто сама модель – це виклик. Але якщо нас зараз слухають, дивляться ті, хто вболівають за розвиток Пласту і мають готовність включатися, давайте ми зробимо так. В Пласті є центральний офіс, є команда людей, які працюють для розвитку регіонів. Там є алгоритми, там є спеціальні тренінги для тих, хто хочуть займатися, на які їх запросять, їм покажуть, розкажуть, навчать людей, які вже готові включатися, і дадуть ці інструменти в руки, і далі будуть так менторити. У мене є Інстаграм і Фейсбук, в яких я заходжу в приватні повідомлення. Напишіть мені. Пласт, подивилися з Яніною розмову, хочемо двіжувати, місто, контакт, просто напишіть. І ми тоді з нашим таким штабом Пластовим вас скоординуємо, я буду туди говорити. І Пласт буде розвиватися, ширитись. Я, до речі, вже Пластовий дідусь або прадідусь. Тобто, коли мені було 16, я набрав групу дітей, ми двіжували, пластували, розуміли, що таке країна, патріотизм, мандрували, кайфували і ставали більш свідомі. Потім 4 з них стали виховниками і набрали свої групи дітей, таке бронькування. І вже зараз, тобто я вже став дідом, і вже зараз момент набору 1 чи 2 моїх внуків пластових. Одним словом, мені 30, а я вже майже прадід. Ось так. В Пласті, можливо, все, тому зголошуйтесь. Є молодвіж, і я була кілька разів на ньому. І тут сталася ця трагедія, просто яка сколихнула країну з обстрілом Львова і загибелі родини Базилевичів. Я тобі чесно скажу, ми в той момент писали програму, і всі, кого я зустрічала по дорозі, від заправки до магазину, ну з ким я системно спілкуюся, бо в одні й ті ж місця їжу, всі не могли від цього відійти. Всі думали про батька, як він буде жити далі. І себе уявляли на місці. Я впевнена, що кожен з вас уявляв себе на місці цього батька. І українці мені часто пишуть, чи ми можемо, можливо, йому допомогти або якийсь флешмоб зробити. Ти знайомий був з тією родиною, чи ти знайомий був тільки з донькою Ярослава? З Яриною був знайомий. І познайомився з нею за тиждень до того, як Росія її вбила. Тому що мене запросили на молодвіж як спікера, а вона відповідала за цей блок програми. І до останнього дня ми переписувалися з нею кожного дня, узгоджували, що найкраще, найцінніше буде донести до тих, хто буде учасниками, на чому важливо акцентувати, який з моїх досвідів може бути найпрактичніший, які слайди, я не знаю, і в якій годині прийти. І коли я побачив про цю жахливу новину, а мої батьки живуть через декілька будинків з місця прильоту, і вранці, коли я побачив ці кадри, нас в вулиці, це війна дуже близько до всіх. І я переконаний, що Львів – це ще один черговий акт терору Росії, який продовжується кожного дня. Харків, Полтава, ну всі міста нашої країни абсолютно більш чи менш піддаються цим терористичним актам. І ця родина, Ярина, якщо говорити про підтримку, було дуже багато поширень, здається, на платформах Українського католицького університету, студенткою якого була одна з доньок. Ярослава. Так. Яка там навчалася. Тобто там було дуже багато лінків. Зрештою, можемо прикріпити у відео один з них для підтримки родини і батька. Це найменше, що можна, напевно, зараз зробити. А найважливіше, напевно, всі ці моменти проживати, розуміючи, що ціна заплачена величезна за нашу боротьбу. І якщо не очистити країну від цього російського, якщо не викидати ці флешки зі всіма російськими піснями, фільмами, серіалами, якщо економити на якихось якісних підписках і тому дивитися піратські з російським дубляжем, якщо дивитися різні огляди на Ютубі російською мовою, тому що англійською ще не вивчили, а української немає. Це все конвертується. І в 2023 році конвертація коштів, які заплатили через соціальні мережі українці Росії, була еквівалентом близько 10 тисяч півдронів. Тобто українці своїми руками, своїми вухами, своїми очима задонатили тільки не туди, задонатили ворогу. Тому мені здається, що кожен раз, коли ми говоримо про такі трагедії, це дуже болить. Я коли йшов на молодвіж, мене дуже сильно рубало. Ти думаєш про цю сім'ю, ти думаєш про всіх українців, які живуть в цьому жаху. Але що далі? Що ми робимо? Що ми робимо? Що я роблю? В себе вдома, в себе в компі, в себе в телефоні. Не мова там закликати когось, це наступний етап. А що я роблю? І потім ти розумієш, що завжди є простір
де ці всі російські сліди ще залишаються по сей день. І ти це виключаєш, викидаєш. Ти перевіряєш там авторів застосунків мобільно, там, на мобільному телефоні. Ти думаєш, ти користуєшся певними картами, щоб в гори ходити. А виявляється, що застосунок, який ти користувався, можливо, там розробники російські. Ти йдеш, там, якісь чеські мапи завантажуєш, лиш би не російські. Тому отут, мені здається, дуже важлива дія. Весь цей жах і все це горе конвертувати в дії. Конвертувати в дії, в донати, в вступ в лаву ЗСУ. Війна триває. Це не вийде просто пересидіти чи перечекати. На превеликий жаль. Зробіть висновки. Друзі, дякую тобі, Романе, що ти сьогодні до мене прийшов. Дякую за все, що ти робиш. Це величезний пласт роботи. Друзі, напишіть в коментарях, що думаєте. Ви чули заклик Романа щодо пласту. Тому тримайте в голові, розкажіть про це друзям, знайомим, депутатам вашим теж розкажіть. На місцевому рівні. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Сподіваюсь, вам сподобався ефір, тому поширте його на ваших ресурсах. До зустрічі!